Огороджений дитячий майданчик, а по периметру – сигнальна червоно-біла стрічка. В аварійній багатоповерхівці на вулиці Запорізькій 2А стартували демонтажні роботи. Нагадаємо, 22 березня у 9-поверхівку влучила російська ракета. Сусідній будинок також понівечило вибуховою хвилею. У ньому на 6-му поверсі мешкав Юрій Матвійчук. Спускаюся в ліфті. І ось десь 5-4 етаж, я слышу такий глухий удар. Не глухий, а такий потужний. Я спочатку нічого не зрозумів. Але коли вийшов з під'їзду, побачив навпроти 4-го будинку стекла всі розбиті. Але коли я зайшов назад вдома, ребята, я просто був в шоці. Я не повірив своїми очима. Пан Юрій розповідає, його квартира вигоріла вщент. Чоловік прожив у ній 40 років. Нині змушений жити у брата. Я все время ношу паспорт, все, я все ношу з собою, деньги ношу з собою. Це таке діло, мало ли. А то, що там одежда, все таке, все повиносило. То, що було в кімнаті, в кухні, все на полу, все смило. Демонтаж пошкоджених конструкцій в будинку на Запорізькій 2А виконує підрядна монтажно-будівельна компанія, яка виграла тендер, каже секретар Запорізької міської ради Анатолій Курців. На роботи з міського бюджету виділили 7 мільйонів гривень. За словами Анатолія Курцєва, працівники повністю знесуть пошкоджений під'їзд з 1 по 9 поверх. Буде зруйновано три секції, зараз ви бачите першу. І от ще по два вікна, по тепловий стик буде зруйнована ця будівля. Повний під'їзд не проживає в цьому будинку, визнаний як непридатний. Отримали від мешканців згоду на те, щоб проводити ці аварійні роботи. Тому вони виїхали, там потрібно було вивезти їхнє майно, теж ми допомагали. Анатолій Курцєв каже, підрядна організація планує завершити демонтаж до 11 липня, а до кінця місяця розібрати та вивезти будівельне сміття. Після підготують проектно-кошторисну документацію та передадуть її Державному агентству відновлення та розвитку інфраструктури України, яке займатиметься відбудовою 9-поверхівки. Ганна Давидова, Євген Андросов, Суспільне, новини Запоріжжя.